Вуличну акцію щодо протидії насильству в сім'ї, насильству відносно дітей та молоді у Центральному парку провели фахівці соціальних структур Подільської громади. Така акція спрямована на посилення правової спроможності жителів громади щодо того, як реагувати на випадки домашнього насильства. Спеціалісти інформували перехожих про небезпеку різних форм домашнього насильства та про установи, які надають допомогу постраждалим від цього злочину. Порядок звернення до таких установ, наводили статистику жертв домашнього насильства в Україні. Розповідали про те, що кривдник нестиме не тільки адміністративну чи цивільно-правову відповідальність, а й кримінальну. Сьогодні в нашому одному з центральних парків соціальними службами міста спільно з центром надання первинної допомоги проводиться вулична акція з дуже гострого питання. Це питання насильства. Насильство в сім'ї, насильство відносно дітей, відносно молоді. Вчора, 3 червня, в нас, зокрема, проводився круглий стіл, на якому одним з ключових питань було саме також робота в напрямку протидії насильства. І тому вже, скажімо так, як наслідок проведення цього круглого столу спілкування і вироблення якоїсь єдиної стратегії роботи всіх причетних організацій до цієї роботи, сьогодні ми вже спільно проводимо таку вуличну акцію. Я думаю, що в подальшому ми будемо проводити не тільки вуличні акції, а й інші заходи, які будуть також спрямовані на те, щоб попередити ті випадки насильства, які інколи трапляються. Ну і ще хочу звернутися до всіх громадян нашого міста з тим, що не замовчуйте ці проблеми, якщо дійсно ви чи є жертвою, чи можливо ви є свідком таких фактів. Будь ласка, звертайтесь до компетентних органів для того, щоб це питання вирішити. Тому що поки ми мовчимо про ці питання, воно ніколи не буде вирішено. У акції взяла участь і заступник міського голови Людмила Задорожна. Посадовиця наголосила на тому, щоб жертви насильства не замовчували подібні ситуації і зверталися по допомогу, адже можуть розраховувати на фахову підтримку. Ця проблема, вона гостра. Її профілактика – це виникнення домашнього насильства під контролем особистими працівників влади і тих структур, які займаються і курують питання. Тому ці акції будуть проводитися часто. Чим більше ми проінформуємо населення, роздамо такої необхідної інформації, тим, я сподіваюся, менше буде проблем виникати, і люди, які вже, на жаль, постраждали від цього домашнього насильства, стали його свідками, а особливо діти, щоб вони чітко розуміли, куди їм звернутися, де, хто, коли і як надасть їм таку необхідну допомогу. А вона у нас є, є багато структур, є багато координаційних рад, які працюють з цим напрямком. Тому сподіваюся, що люди вивчать її і будуть знати і розуміти, як себе поводити в цьому випадку. Долучилися до вуличної акції представники департаменту соціальної, сімейної політики та охорони здоров'я. При департаменті функціонує відділ, який працює у сфері запобігання насильству. Також Алла Переполиця зазначила про тісну співпрацю з іншими соціальними службами у цьому направленні. При департаменті соціальної, сімейної політики та охорони здоров'я створений та діє відділ сімейної політики, спеціалісти якого отримують повідомлення про насилля. Автоматично переадресовують це направлення на центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Це наші колеги, які безпосередньо займаються цим направленням. Сьогоднішня акція – це одна із можливостей донести до мешканців нашої громади інформацію, як діяти, куди звертатись. Дуже хочеться, щоб мешканці нашої громади були більш обізнані, за необхідності знали, за якими контактами звертатись, за якими адресами. Сьогодні це все на акції було озвучено. І це робиться для того, щоб уберегти своїх рідних та близьких. Були й представники Подільського районного управління поліції. Кажуть, гасло їхньої діяльності – «Дій проти насильства». І закликали жертв, що зазнали кривди, не мовчати, говорити вголос про це та телефонувати на 102. Сьогодні Подільське районне управління поліції, головне управління національної поліції в Одеській області приєдналося до заходу, який направлений на протидію вчинення домашнього насильства. І ми прийняли участь у цьому заході. У цьому парку роздаємо інформаційну літературу громадянам, роз'яснюємо їх права, а також пояснюємо алгоритм дій,
який, до якого повинна людина дотримуватися, яка стала потерпілою домашнього насильства. Фахівці Подільського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги наголошують, що з цією проблемою стикаються багато людей. Головне – не боятися відкрито говорити про це і користуватися законними методами, щоб вчасно себе захистити. Я хочу сказати, що досить знаково, що сьогодні проводиться така акція в нашому місті. І головне, що ця акція проходить за участі багатьох служб. Всі ці організації є у складі Координаційної ради з питань запобігання протидії насильству. І важливо те, що ми сьогодні проблеми не замовчуємо, ми їх знаємо і готові їх вирішувати. І маємо на це і волю, і всі належні засоби. Що безпосередньо стосується нашої установи, то ми саме займаємося надання правової допомоги особам, які постраждали від насильства в сім'ї. Таких людей, щоб сказати, що їх дуже багато, ні, але все ж таки вони є, і їх значна кількість, а особливо я вважаю, що ця проблема є досить латентною, тобто скритою, тому що не всі наважуються, не всі вірять в те, що якісь служби або хтось інший там може допомогти вирішити ту чи іншу складну ситуацію, в якій вони опинилися. Тому я хочу вчергове звернутися до людей, які знають про такі ситуації, можливо, які є жертвами насильства в родинах, можливо, знають, що діти потерпають від насильства в сім'ї. Звертайтеся безпосередньо як і до центру правової допомоги, так і до служб, які займаються цим питанням. Ці звернення і ці зустрічі проводяться в конфіденційному порядку, тобто з залученням як і відповідних фахівців, для того, щоб були комфортні умови, щоб не було ніякої травми, якщо це стосується дитини. Тобто психологічна реабілітація – це також досить важливе питання. Тому я думаю, що ми повинні розуміти, що від того, що ми проблеми будемо замовчувати, ситуація нікуди не дінеться. Учасники акції роздавали перехожим інформаційні листівки з адресами та номерами телефонів соціальних служб, які містили конкретні поради тим, хто потерпає від насилля в родині, як захистити себе і своїх дітей та куди звертатися. Таким чином, ця акція – це заклик до активних дій і нульової толерантності до насильства, яке не має виправдань при будь-яких обставинах. Правда завжди одна – якщо він любить, то ніколи не вдарить. Зробити боляче – це не прояв симпатії. Твоя хата не з краю, ти можеш допомогти.